Для перших робіт з тепломодернізації відібрали 9 будинків на вулиці Фабричній. Вони підключені до однієї котельні і користувачами теплової енергії є лише їх мешканці. Тут планують провести заміну усіх мереж, ліфтів, утеплити фасади, встановити нові вікна та балкони. Розпочнуть утеплення фасадів, оскільки це дозволяє економити до 40% тепла. Наступний етап – це мережі, на яких при правильному використанні можна зекономити ще відсотків 10-15. І тоді вже, як по залишковому принципу, можна виходити на котельню, визначати, якої потужності ця котельня потрібна, яке потрібно купляти обладнання цю котельню, то щоб зробити мінімальні втрати з максимальною подачею тепла. Щодо комплексної модернізації системи водопостачання, то її проводитимуть, як в інших містах України. Зараз 12 водоканалів вже освоюють перший транш, наданий Світовим банком. Його розмір – 140 мільйонів доларів. Світовий банк, розповідає Євген Радченко, вже почав реалізовувати другий транш – 200 мільйонів доларів. З нього частину грошей отримає Тернопіль. І буде це не швидше 2014 року. Тернопіль буде, так скажімо, я впевнений в цьому, навіть не надіюся, впевнений в цьому, що буде обов'язковим учасником, який отримує кошти Світового банку. До речі, на сьогоднішній день це самі, як то кажуть, найдовші і найдешевші гроші. Кредит розрахований на 20 років під відсоткову ставку до 4%. І з відстрокуванням платежу по тілу кредита на 5 років. Сьогодні Тернопіль у списку 5 міст, яким Світовий банк виділить гроші на пілотний проект модернізації тепло- та водопостачання.